Вчора він завершився прийняттям відповідного рішення. Що стосується подальших дій, вони також входили в площину. Що стосується подальших дій, вони також входили в площину. Демократично, тому що верховенство права. Дотримання законів України є обов'язковим для всіх. Дотримання законів України є обов'язковими для всіх. Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли. Палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна. Йопта.